сюрреалізм. Це реальність, звільнена від банального змісту. Так про цей вид мистецтва сказав художник-сюрреаліст Рене Магріт. Сальвадор Далі – одна із самих визначних фігур як сюрреалізму, так і художнього світу в цілому. «Я не сюрреаліст, я сюрреалізм», – говорив про себе Далі. А історія зародження нового напрямку живопису, основоположником якого став Сальвадор Далі, залишила у місцевого художника Бориса Кольцова незабутні враження. Величайший художник Далі. У нього він прославився картиною на виставці «Корзинка з хлебом». Це покоряюча робота. Хліб хочеться взяти і приглянути йому хлібу, розумієте? Но у него разные истории были. Он написал даже об этом и вспомнил. Говорит, у меня была выставка, выставки многих государств и так далее. И он принес свою работу для выставки. Но ему не было времени рассказывать за нее ничего. Потом посетил музей, выставку посмотрел. В чем дело? А ему говорит, встречают Дали. Ну, еще тебе водопад. Картина «Зимний пейзаж» и снег так на крышах и так далее. Эту картину повешали на выставке вверх ногами, и получился водопад. И назвали картину «Водопад». Это начало было сюрреализма. Он автор первый сюрреалист. Основным понятием сюрреализма есть сюрреальность, поєднання сну та реальности. Митці пензля саме такого напрямку приїхали до Балти на п'ятий художній пленер під назвою «Фантастична Балта». 10 днів 11 майстрів вдивлялись в славетну балтську історію. Через її архітектурні будівлі, історичні пам'ятки, незвичні магічні краєвиди. За гарною традицією кожен пленер завершується виставкою робіт учасників в Балтському історичному музеї. Не став винятком і цей по-своєму знаменний для Балти пленер. І 16 липня у виставковій залі музею відвідувачі та автори картин могли поділитись своїми враженнями, знайти однодумців та цінителів. Враження про місто. Дуже цікаве місто. Є стільки тут роботи для художників, стільки в місті дуже багато такого фантазійного, якогось такого цікавого, може навіть містичного стану. Я не знаю, що тут за енергія, що тут за аура, яка впливає на місто. І ну, це наше якби враження про місто. За цей тиждень те, що ми змогли проникнутись, побачити і відчути, і видати свої враження. Взагалі, дуже цікаві люди. Такі дуже специфічні, своєю такою філософією. Начебто, якби і не Одеса, да? Я взагалі до Одеси відношусь так трохи з таким, ну, якимось таким трохи прохолодним станом, бо там своя філософія. Але тут це є. І воно є, якби, знаєте, такий стан, люди дуже які відкриті і дуже контактні, що мені дуже подобається, тому що немає такого стану якогось такого замкнутості. Здається, що місто далеко від доріг, але воно відкрите. І взагалі я дуже вдячний такому, мені здається, діаманту, як Шендеровському Сергію, який в такому місці зробив велике діло. Це таке відкриття. Для мене я взагалі Балту почув, що таке взагалі слово Балта. Це десь в кінці травня місяця. До того я взагалі навіть не знав, і навіть думав, що це Балта, це десь Прибалтика. А виліти це ні, це Україна, південь України. І тут такий, така діаманта, як можна жемчужина, мені здається, що таке слово, і навіть ще слово сполучення про місто. Дуже дякую людям, дуже дякую організаторам за таку велику проробну роботу. Нам було тут дуже добре. Ми тут добре поспілкувалися як з людьми, так і з організаторами. І взагалі у нас такий був стан якось такого ейфорічного, такого якось, я не знаю, навіть аура, напевно, така ейфорічна. І ми ще під враженням. Шановні друзі, ось і знову ми зустрічаємося в нашій виставковій залі для того, щоб ще і ще раз доторкнутися одного із видів мистецтва, доторкнутися своїм серцем і побачити наше рідне місто, наш Балтський край, очима художників, які зібралися на ювілейний, на п'ятий Балтський художній пленер. Художники побачили наше місто, наших людей, наші звичаї,
своїми очима. Тому що ми кожен день, ходячи попід пам'ятки, зустрічаючись один з одним, не завжди можемо побачити ті особливості, особливості людей, особливості пам'яток, особливості навіть звичаїв. І ці люди сьогодні відкрили нам по-новому нове бачення нашого міста. І я хочу сьогодні вам представити художників, які працювали на протязі 10 днів і сьогодні на ваш розсуд виставили свої роботи. Ви будете зараз знайомитися з їхніми роботами, бачити бачення нашого міста, наших самих, і, я думаю, зробити свої висновки, свої «за», «проти». І можливість така висказати свою думку у вас буде в кожного. А я хочу представити сьогодні учасників Балтського пленеру. Тарасенко Володимир, випускник Харківського художнього училища та Львівської академії друку, учасник міжнародних виставок та різних пленерів, працює в техніці сюрреалізму. Його полотна експонувалися в Англії, в Бельгії та в інших країнах. Свої вміння, майстерність передає молоді, працюючи в Київській художній школі. Живе в Києві, радіє тому, що він попав до нас в місто. Так чи не так? Олег Вінник, Штеп, вихованець Харківського художнього училища та Харківської державної академії дизайну і мистецтва. Займається з живописом, пейзаж, портрет, учасник всеукраїнських виставок пленерів. Живе та працює в містечку Нова Водолага Харківської області. Одна особливість. Він ніколи не сидить. Навіть за столом він постійно щось карандашом малює. І ви можете зразу побачити тут його наброски. Сергій Грикавий, дизайнер. Персональні виставки в Польщі, Латвії. Учасник багатьох всеукраїнських виставок і пленерів. Лідер міжнародного пленеру «Колір оксамиту». Наш земляк проживає у місті Білгород-Дністровському, Керманії. Сьогодні дуже цікаве повідомлення про те, що сьогодні археологічні розкопки повідомляють про те, що в Керманії знайдено ще знаряддя, які датуються Золотим віком. Олександр Кольцов, київлянин. Народний майстер України, працює в традиційній живописній манері, а також манері абстракції та сюрреалізму. Його картини експонувалися в музеях сучасного мистецтва у Мексиці та Франції та є в приватних колекціях різних держав світу, учасник міжнародних та всеукраїнських виставок та пленерів. І по секрету скажу ще, люба виставка в Києві відбувається тільки тоді, коли з його рук буде налято в кужери вино. А тепер переходжу до нашої молодої еліти. Євгенія Решетніков. Закінчила Державну академію керівних кадрів культури та мистецтва. Займається художньо-декоративним розписом. Проживає в місті Херсоні. Учасник пленерів та виставок. Сама бойова дівчина на нашому пленері. Маргарита Тарасенко, студентка третього курсу Київського політехнічного інституту, факультет графіки, проживає в місті Києві. Ну і я вважаю, що це майбутнє нашого українського мистецтва. Анастасія Малінношевська, наша землячка, прекрасна майстриня, виготовлені м'якої іграшки, каскад, закінчила художню школу Кастанді та Одеський державний педагогічний університет імені Константина Ушинського. Працюю в техніці сюрреалізму і в пентеді. Всі дітки наші дошкільних закладів не можуть дочекатися зустрічі з нею в нашому музеї. Леся Бірюкова, родом з Чернігова, студентка третього курсу Київського політехнічного університету, факультет графіки. Ну і зрозуміло, організатор пленерів, людина, яка нас на плечі бере всі організаційні питання, і це йому вдається, ми являємося доказом п'ятий пленер, а саме головне, ми всі його поважаємо і дуже любимо, і надаємо йому слово. Поздравляю
організаторів, поздравляю спонсорів, поздравляю художників, поздравляю всю Балту з свершившимся чудом, яке ми назвали «Фантастическая Балта». Ми пішли на такий експеримент, щоб в наших художественних пленерах прийняли участие художники-сюрреалісти, які б змогли нашу Балту показати изнутри, а не снаружи. Поэтому я хочу у вас спросить, удалась ли выставка? Понравилась ли вам? И стоит ли продолжать? Да! Вот. Спасибо вам огромное за вашу чуткость, за внимание. Спасибо всем ребятам, которые выделили в своем плотном графике время на наш город. Я думаю, он им понравился. И мы их будем приглашать неоднократно. Спасибо моей семье за терпение, за заботу, за то, что уделили внимание организации. Спасибо этому вечному городу за то, что он обнимает нас, любит и верит в нас. Спасибо вам всем. Серед полотен, які ви бачите тут, є полотна людей, які були учасниками пленеру, але сьогодні відсутні у нас на пленері. Серед них Пархоменко Михайло Іванович, заслужений художник України, член Спілки художників України, координатор творчих програм Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури, учасник міжнародних і всеукраїнських виставок і пленерів, наш добрий радник та помічник. Михайло Іванович вдруге приймає участь у балтських пленерах і добре володіє історією жителів нашого міста. І ще по сімейним обставинам сьогодні не присутній з нами людина, яка вдруге вже приймає участь у нашому балтських пленерах, людина, яка в море розмістила нашу архітектурну цінність, це нашу Каланчу, це Сергій Ушаков. Він вільний художник, працює у стилі романтичного символізму, учасник різних пленерів та художніх виставок, дуже хотів бути сьогодні з нами, але не вдалося. Пане Володимире, я вам першому надаю слово. Добрий день. Я буду говорити українською, російською мовою, щоб було зрозуміло, що ми все-таки люди двомовні. І як знаєте, як назвав Лібів Куліх. Да. Половина мозгов, половина, друга половина – це розум. Я дуже вдячний організаторам Сергію Сидоровському, в першу чергу, тому що ми з ними найбільше спілкувалися в місті Балта. Сразу скажу, що попадаючи в це місто, розумію, що в місті дуже велика історія, яку, я думаю, що ви будете відроджувати. Я дуже вдячний і людям, і ми тут багато чого для себе знали в спілкуванні з людьми, мається на увазі на побутовому рівні. Нам сподобалось взагалі місто. Я думаю, що буде бажання, ми ще приїдемо. Якщо буде бажання організаторів нас запросити, то ми ще приїдемо з радістю. Запросимо ще нових людей, більш цікавих. Большое вам спасибо. Спасибо большое гостителям города за те, що нас тут прилетіли на некоторое время. Все, спасибо, всіх благ вам. Дякую, Балта. Мені подобається це містечко. Симпатичне таке, душевне, добре. Все було чудово, дякую. Це безумовно вражає те, що сьогодні ми побачили, який колорит, які картини, які в нас таланти. І тим паче, що у нас, бачимо, такі гості приїхали із Харкова, із Києва, із Чернігова, Херсона і так далі, може, когось не назвав я. Це значить, що наша Балта ціниться, нашу Балту поважають, поважають їх за талант. За те, що у нас є такі гарні художники, такі гарні краєвиди, такі місця. Я народився в Балті, і я можу якось вже це співвідносити, те, що у нас було, і те, що зараз є у нас. Балта, звісно, у нас найкраще міняється, дуже гарне місто. Є у нас такий благодійний фонд «Теплі серця», який засновник є Володимир Осіпов, депутат обласної ради. Він надає посильну таку фінансову допомогу і на проведення пленерів, на допомогу на розвиток музею. І думаю, що ми і надалі будемо співробітничати з нашими друзями, будемо вже так говорити, по пленеру, а також по роботі
нашого краєзнавчого музею. А всім велике дякую за такі, за таку працю, за такі, то, що нам, за таке свято, яке нам зробили. З ювілеєм всіх учасників пленера. Хороший город, хорошие люди. Какое-то магическое что-то есть в этом всем. Чувствуется неотчетливо. Поэтому пусть вот это развивается. И дай Бог, чтобы и вы видели, и другие люди это видели, как-то вот показывали. Вот начало, во всяком случае, уже каких-то художественно-мыслительных процессов. Мыслительное, конечно, у вас есть. Люди очень задумчивые и интеллигентные. Вот это очень поражает. В хорошем смысле, в приятном, вот, но какая-то мудрость сквозит в глазах. И это, наверное, это интересно. И, вот, дай Бог вам еще, ну, вот этот ум, чтобы ум и интеллигентность, и вот такая таинственность этого города, чтобы оно вот так сохранялось. Чтобы не пришел какой-нибудь там сириец или какой-то и начал тут строить и угробил то, что у вас есть. Я вам желаю сохранить вот эти корни. Они точно очень глубокие, очень интересные. Спасибо. Все, что было сказано, я присоединяюсь, потому что тут мы все вместе это все видели, мы все вместе это все пережили. Вот. Желаю, чтобы город процветал, чтобы эти пленеры были международного уровня, чтобы пошла слава, в том числе через художников. Спасибо. Ну и зрозуміло, пані Євгенія, я вам від молоді надаю слово. Маленький город больших перспектив. Я думаю, в общем, это этим сказано. 10 дней, практически 10 дней провела с новыми людьми, как в плане творчества, так и в плане общения. Все очень здорово, итог вы видите на стенах. Все очень интересно, фантастично и цветно. Ну, вот и все. Спасибо всем огромное. Готуючись до виставки, та й взагалі, ви знаєте про те, що ми дуже плідно співпрацюємо з Ананівським художнім музеєм, який є філією Одеського художнього музею. Пан Олександр, директор музею, присутній тут, і я не можу не надати йому слово. Балта продовжує удивляти, Балта продовжує радувати, і я вважаю, що це очередне событие. Мені кажется важным. В том смысле, что появляются новые мотивы, появляются новые техники, появляется новый взгляд на Балту. И я думаю, что это нужно и самим балтянам, и я думаю, что было приятно в Балте работать и гостям. И просто в очередной раз желаю вам так дальше двигаться в таком направлении. Мы за вас радуемся, мы за вас переживаем, мы видим все ваши новости. И желаю вам дальнейших успехов в этом направлении. Спасибо. Валерий Анатольевич, по закону вам слово. Уважаемые друзья, я бы хотел не только как заместитель городского головы, как житель этого города, высказать слова признательности и благодарности всем, кто принимал участие в организации, подготовке, ну и подготовке сегодняшнего дня. Пятый пленэр, мне кажется, что по уровню он, скорее всего, первый. И тем не менее, вы знаете, я уже в пятый раз выступаю при закрытии пленэра и хотел бы буквально в двух словах поделиться кухней его подготовки. С одной стороны, просто, потому что уже знаем как. Вот уже вот сегодня мы уже начинаем думать про следующий пленэр. Дальше будет тоже достаточно все несложно. Там рабочий план, программа, финансирование городского совета, подключение спонсоров, ответственные за микроклимат, что самое главное вот в этом вопросе, думаю, Сергей подтвердит. У нас два ответственных, Сергей с его семьей и Петр Остапович. А с другой стороны, сложно по той простой причине, что есть какая-то планка, которую мы подняли, ну, ниже которой ну, никак нельзя. Поэтому я думаю, что ну, вот мы старались, и, ну, что получилось, на мой взгляд, я думаю, сегодня все увидели. Я думаю, что мы уже будем смотреть в завтрашний день, а сегодня мне бы хотелось очень сказать вам всем, что достаточно много различных мероприятий, тем не менее, наш художественный пленэр занимает, наверное, особое место в жизни нашего города.
Приятно было слышать мне, я думаю, всем присутствующим сегодня о нашем городе, какой-то особой его ауре. Мне очень понравилось название картины «Город мистики». Я думаю, мы теперь как-то будем употреблять этот слоган, наверное, в своей жизни и в жизни городского совета. Но, тем не менее, это все будет завтра. Сегодня я хотел высказать слова признательности прежде всего Сергею Петру Остаповичу, главным ключевым фигурам, которые занимались организацией этого пленэра. Хотел бы сказать слова благодарности всем художникам. Но, как по мне, человеку, который не понимает, но очень им завидует, учитывая, что они это умеют, по-моему, сегодня действительно самый лучший и самый главный пленэр. Вы знаете, для меня ключевые слова, я точно знаю, что мы через несколько дней соберемся и будем обсуждать, что получилось, что может быть не очень. Не всегда мы, когда собираемся, я говорю, мастер, ну как? Он говорит, как по мне, то у нас все вышло. Поэтому я надеюсь, что через несколько дней он мне это скажет. Спасибо. Уже по традиции, да, мы хотим оставить не только след в сознании, в душах наших гостей, но и вот в виде такого диплома, подписанного нашим городским головой, я хочу вручить эти дипломы участникам художественного пленэра. Ну и первый у нас Владимир Тарасенко. Олег Винник. Александр Кольцов. Сергей Горькавый. Евгения Решетникова. Маргарита Тарасенко. Леся Бирюкова. Анастасия Малинашевская и Сергей Шиндоровский. Шановні друзі, я обіцяв, що мікрофон буде вільний, ви зможете висказати свої слова, але все ж таки. Вадим Аронович, я прошу вас до мікрофона. Ми хочемо вам ще і ще раз дякувати за постійну підтримку, за постійну матеріальну допомогу в проведенні пленерів, тому що пленери – це також ваші руки. Спасибо. Хочу сказати, я вже розказував ту історію. Кінець 70-х, я студент, і вдруг мені випадається те, що я не мог зрозуміти, що це таке. Що-то во мені перебродило, що-то тронуло, що-то... Оставило, ну, не то, что неравнодушным, но заболел я этим. Это были репродукции Дали. Что это такое, я не понимал. Что? Какой-то ссор реализма кто-то договорил. Не мог понять, что. Потом понял, что это сюрреализм. Ну, тогда страна боролась с разными измами, формализмами. И что-то об этом ничего нельзя было найти. И вот я приезжаю в Балту после окончания. И случайно знакомлюсь с Сергеем Шендеровским. И вижу, что он рисует в этом духе, эти же картины. И знает, кто такой Дали. Я прямо был поражен настолько, что какое-то время, вы помнишь, работали, что-то я там спонсировал, да, потому да, что да, я был да. Просто удивлен. И когда, это пятый пленер, Сережа говорит, давайте проведем, мне как бы не против, в этом сюрреалисты, примитивисты, какие-то вот эти исты, которые были в этих измах, которые... Я сразу говорю, да, мы сомневались, получится, не получится. Мне очень приятно, что Валерий Анатольевич сказал, что это лучший пленэр. И это люди, которые рисуют в этом, это особые люди. Они сразу подхватили компьютер, который появился, потому что это что связано. Они мыслят по-другому, как-то по-другому. И большое вам спасибо за то, что вы приехали, и за то, что вы работаете в этом пленэре. Да, спасибо. Спасибо. Мікрофон вільний. Хто бажає? Прошу. Від імені ЛЕНС Надії Петрівні
голови організації людей з обмеженими можливостями, хочу привітати учасників пленеру з цим заходом, побажати їм творчих задумів і здоров'я, і щоб вони якнайчастіше приїжджали до нас, показували Балту з найкращої сторони, ми їх цінуємо, поважаємо, запрошуємо. А нашому шанованому директору музею Ткачу Петру Остафійовичу ми щиро вдячні за те, що відкрився цей музей, знайомить балтян і всіх жителів району із такою великою творчістю, відкриває все нових і нових художників. Тож ми йому зичимо подальшого щастя, здоров'я і побільше працювати, радувати всіх нас. Ми його дуже поважаємо, дуже любимо і щиро вдячні йому за все. І низький йому уклін. Мені пощастило, мабуть, найбільше, чим всім, хто є в цьому залі. Я не тільки поспілкувалася з художниками, а навіть від імені Балінформкомпанії мені дозволили залишити декілька мазочків на картині. Котик такий, який спускається над Балтою і навіює на неї сон. І тому мені вся ця виставка зараз уже така рідна. Я хочу побажати всім цим людям, які бачать світ дійсно своїми очима. Вони побачили нашу Балту такою, якою ми не бачимо її. Ми проходимо повз і не помічаємо тієї краси, яку вони нам, дякую вам ще раз всім, що ви її для нас розкрили. Я бажаю вам успіхів, я бажаю, щоб ви своїм талантом розкривали оті грані, які доступні тільки вам, і щоб ми з допомогою вас теж їх бачили. І, звичайно ж, я, мабуть, від усіх нас запрошу вас іще раз до нас. Приїжджайте. Дякую вам. В нашій общині, вообще в нашем городе, тоже есть художники, которые пишут, они в основном реалисты. Так вот, мы находимся на той стадии, а это они реализм уже, это смелые люди, они его оставили и пришли на новую ступень. А у нас впереди большие возможности, мы реалисты, но смелости немножко не хватает. Эта выставка очень кстати здесь. Я поздравляю вас всех с выставкой. Вы очень-очень смелые люди. Молодцы, так дерзайте. Выставка – это большая удача для нашего города. Это толчок наш творческий. И мы потом скажем, Петр Остапович, это вы виноваты. Вы же прислали людей, научили нас, а теперь любуйтесь. Спасибо, друзья. Це не стільки я винуват, скільки винуват Сергій Станіславович, що то всім на нього. Приймаю обов'язки. А тому я вас запрошую до перегляду виставки. А хочеться побажати, по-перше, нашим гостям, учасникам пленеру, довголіття, творчості. Хочеться побажати, щоб було благополуччя ваших сім'ях, молоді, успіхів в навчанні. А ті, хто, а вони творять, а то більше визнання. І я дуже надіюся на те, що ця зустріч, яка відбулася сьогодні, буде не остання. Всіх святом нашим сьогоднішнім і всього найкращого. Очень красивый город, древний, красивый. Поэтому вот первая моя работа, которую я изобразила, это был пейзаж. Я выбрала самое красивое здание, которое мне больше всего понравились. Они такие колоритные, необычные, с большим количеством символов на них. Первый день, когда мы приехали, нам провели экскурсию и рассказали, что в городе очень много национальностей. Поэтому вот моя вторая работа, я изобразила как раз эти национальности. Украинец, еврей, молдаванин. Все остальные. Ну а третье, мы живем в отеле, и каждое утро, когда мы встаем, мы слышим бой собак. Поэтому вот, собственно, эти собаки. Вообще, я на пленэре впервые вообще, поэтому для меня это было необычно, но мне очень понравилось, очень приятный коллектив, очень приятные организаторы. То есть Сергей Шендеровский, конечно, хороший человек. Спасибо вам всем.
Прежде всего, мне хочется выразить большую благодарность тем, кто организовал эту выставку, вдохновителям ее. Но и особое впечатление произвели на меня работы молодой художницы Маргариты Тарасенко. Чувствуется свой особый взгляд на те вещи, на те процессы, которые происходят в Балте, возможно, которые за гранью нашего сознания, но в то же время прослеживается что-то такое родное, близкое, и чувствуется любовь к нашему городу во всех картинах. Ваші картини вирізняються тут особливими кольорами, насиченими фарбами. Скажіть, будь ласка, що саме найбільше запало в душу, що хотіли ви передати в своїх картинах? В цілому сподобалася енергетика міста. Ви відмітили всі учасники, що якийсь спокій. Тобто таке от відчуття якогось, ну, може слово підібрати, космосу якогось такого. Я ходив на ваш базарчик, малював жіночок, бабусяк, дідусів, наброски якісь робив. Те, що наповнює наше життя і зв'язує нас з минулим. І я так от фантазував, що наші бабці дуже бойові, які багато чого пройшли. І вони ще до сих пір якби в силі, в гуморі, да, і вони можуть все. І от такі фантазії, в мене багато ідей там було на цю тему. Це якби захід сонця, просто він стилізований, так от, узагальнений на рівні символу. Я це пов'язав, в принципі, з Купалою, і взагалі, якби, така українська ніч. Для мене вона от в даний момент якось перегукується з фіолетовим кольором. Ну, фіолетовий колір – це взагалі, якби, колір вічності, космосу. І от така асоціація, тим більше, що Івана Купала було недавно. Побажання таке – зберегти те, що є, і примножити, відновити ті будівлі, і не дати знищити те, що вже знищується. Ну, от, пластик з'являється, сучасні матеріали, якось громадою збиратися і не давати деяким новим забудовникам нищити старовину. Ну, таке основне побажання. Я бачу, що у організаторів такі от надії на майбутні пленери, є плани чудові. Якщо все це місцева влада підтримає, то я думаю, все буде. Кожного автора свій стиль, своє бачення та світосприйняття. Олександр Кольцов успішно поєднує реалізм з елементами сюрреалізму. Експерименти, от суміщення нескольких стилів в одну в общу якусь композицію. От. Впечатлення саме класне. Нам все понравилось, хорошо провели время. Так що впечатлений масса. Мало времени было, чтобы выразить. Можно приезжать еще и работать. Ну, из ваших картин, конечно, узнаваемая каланча. Это каланча изнутри. Это, если глянуть
снизу на лестницу, вот она уходит в небо, вот эта вот винтовая лестница, которая... Это все посвящено Каланче вот, в разных ракурсах, в разных перспективах. Хотелось бы сказать спасибо организаторам, Сергею, музею, который нас тут приютил. До новых встреч! Анастасія Малінушевська вже вдруге приймає участь у виставках та вперше побачила рідне місто у фантастичному, нереальному світлі. Художники, їм спасибо за те, що вони допомогли побачити город по-новому і влюбитися в нього знову і знову. Ти любиш свій город, але ти не завжди замічаєш, дійсно проходиш і не замічаєш те, що бачать вони. І от їх впечатлення, емоції – тебя вдохновляют, и ты рад, что вот ты живешь в таком городе, знаешь его историю. Картина называется «Старые письма». Почту, наверное, я люблю еще с детства. Я писала письма, отправляла их, ходила на эту почту. И вот со временем, не знаю, она стала все равно еще красивее, хоть она и разрушается, но это такое необыкновенно притягательное энергетическое здание. Увидела его вот каким-то таким старинным. Когда узнала, что вот есть такие старые почтовые велосипеды, меня это очень вдохновило. Ну и получилась вот такая работа. А не вдохновиться в папиной мастерской невозможно, когда вокруг тебя эта энергетика и эти художники, и такой пленэр. Очень хочется проявить себя, тоже показать свои идеи. Ну и мне кажется, в какой-то степени получилось. Спасибо папе за его веру в меня, за его помощь, подсказки. Ну, потому что без этого, конечно, не вышли бы такие работы. Я не ожидал от выставки того, что получу от него такие впечатления, потому что для меня, как для человека очень рационального, сюрреализм кажется какой-то такой, знаете, какой-то такой выдумкой, которая не имеет ничего серьезного, никакого отношения к действительности. Но сейчас, когда я смотрю картины, я понимаю, что они вызывают у меня положительные эмоции, хорошее впечатление. И я считаю, что если художник смог картиной, даже в сюрреалистичном стиле, в любом духовном стиле, заставить меня что-то почувствовать и почувствовать какие-то эмоции, значит, он добился своей цели. И я считаю, что очень хорошо, что есть и такой способ подарить нам какие-то эмоции. Я очень рад, что вот я обнаружил для себя, что даже такие картины могут быть для меня интересны. Я очень рад, что такой пленэр состоялся, что такие картины пишутся в Балте, что художники, работающие в этом стиле, поработали в Балте и смогли вот так вот преподнести ее для нас. Больше всего понравилась эта картина нижняя. Ну, просто я люблю такие виды сверху, как бы с перспективой, вот понравилось. Вот тоже вот эти картины тоже очень хороши, вот они мне нравятся. Талановитій творчій родині Шендеровських-Малінушевських підростає юний цінитель прекрасного Оскар Малінушевський. І картина дідуся «Балтський гешефт» викликала у онука неабиякий інтерес. А чому Каланче перевернуте? Каланче перевернуте? Ці два дяді роблять гешефт.
И она подслушала и наклонилась, подслушивая. Считаю, что выставка, конечно, состоялась. Выставка имеет большой успех. Мы возлагали на нее огромные надежды, даже небольшие, а огромные надежды для того, чтобы расширить диапазон восприятия наших зрителей, прославить нашу Балту. И, ну, считаю свою работу выполненной на отлично. Еще раз спасибо всем ребятам за то, что они приняли участие в нашей выставке. И от себя лично хочу, пользуясь случаем, через Балинфор-компанию передать свою работу, которая называется «Динамическая конвергенция», нашему мэру Сергею Сергеевичу Мазуру. Она очень символична, чтобы она была в его кабинете и всегда вдохновляла его на прославление нашего города. Спасибо всем. До нових встреч. Я дуже радий, що відбувся все ж таки п'ятий пленер, невеличкий ювілей, все ж таки, окрім цього, незвичний. І коли ми спілкувалися з художниками, вони сказали так, що Балта стала мекою зібрання художників сюрреалістів. І нам дуже це приємно, при тому першої в Україні. Говорячи про сьогоднішню виставку, ми радуємося, що люди побачили нашу Балту по-своєму, через якесь прийняття зовсім інше. І кожна картина – це, ви знаєте, не тільки фарб, не тільки маски, а це глибокий зміст, біля кожної треба зупинитися і надовго затриматися, читаючи, що художник бачив через своє сприйняття. Ну, взагалі, я дуже радий, що пленери продовжують у нас відбуватися, і це збагачує наш край, збагачує наше надбання, тому що частина картин залишиться у нашому уже в музейному архіві, який ми зможемо показати і своїм жителям, і можемо показати і гордитися ними для інших регіонів. А я просто, маючи таку нагоду, подякувати вам за висвітлення роботи музею, а з другої сторони запросити жителів Балтщини, запросити наших гостей, запросити безпосередньо людей, які люблять і які не люблять навіть мистецтво, запросити сюди на цю виставку, подивитися цю виставку, виставка буде працювати протягом цілого місяця.